Кваліфікована допомога українським пацієнтам неабияк покращується. Нещодавно до України вперше прибуло сучасне медобладнання з додатковою реальністю. Це унікальна річ, просто, ну, можна сказати, чудо сучасності, яка дає можливість тепер зв'язати нас з нашими колегами зі всього світу, з конкретним, який нам може допомогти. Він зможе бачити те, що бачимо ми, навіть краще, тому що він може побачити це з наближенням до 5 разів. Він може керувати нашими руками, він може керувати, казати, що ми маємо йому показати краще, більше. І саме головне, що він нам може підказати, яку правильно вибрати тактику, чи як робити, яку точність використати. Цьому апарату є всього тільки 6 років. Ця технологія вже опробувана в світі, в Скандинавії, але в Україні це вперше. За допомогою розширеної реальності та колегіальної підтримки більш кваліфікованого спеціаліста з будь-якого куточка світу, українські лікарі зможуть впевненіше виконувати складні маніпуляції, використовуючи відповідні клінічні тактики. Рана очищається, але є певна проблема – загоєння такої великої рани, яке б раніше в інших місцях, в іншому випадку, могло би дати позитивний перебіг при застосуванні вакуумної терапії рани. Однак анатомічні особливості не дають нам цього зробити. І ми б хотіли порадитися з нашими колегами в інших медичних установ України за допомогою цього шолома для того, щоб можна було визначити подальшу тактику лікування і прискорити його одужання пацієнта. Google Flash. Це є допомога в лікуванні. Як кажуть, в хірургії 7 разів відмір, а 1 раз відріж. І для нас кожна операція є важка, як і для пацієнта, звичайно. Потужна камера з функцією зближення, 2 мікрофони та керування голосом. Так обладнаний новітній медичний пристрій. Завдяки таким технологіям хірург або фельдшер мають вільні руки під час операції або надання першої медичної допомоги. Медики відзначають, даний апарат як ніколи актуальний у лікуванні пацієнтів з військовими пораненнями. До прикладу, щоб перейти в меню «My Programs», що ви там бачите? Я бачу, що дане меню переходить. Тобто ми перейшли в головну комірочку меню. До прикладу, HPA VRG, Select Item 1. Ми цивільні, зараз лікарі надають допомогу нашим різним пацієнтам. Пацієнтам також з військовими травмами, з мінно-вибуховими травмами, до якого ми не маємо такого великого досвіду, чи наші хірурги не мають досвіду. Але інші лікарі з іншого світу, чи навіть в Україні, якщо наш лікар є в бойовій точці, але він має такий апарат, йому лікар цивільний може радити. Ця унікальна річ з'явилась у нашій країні завдяки підтримці доброчинців із США та гарантії від президента Світової федерації українських лікарських товариств професора Андрія Базилевича. Це унікальна річ і дякуємо нашим партнерам з компанії Real Wear, яка зробила це. І компанія Hewlett-Packard, яка забезпечила програмне забезпечення. Ми дякуємо за це і надіємося, що наша співпраця буде важлива і саме головне, що ми можемо допомогти нашим пацієнтам. Наразі до міст, де не зафіксовано військових дій, прибувають поранені з гарячих точок. До цього списку входить і Кременчук, тому про необхідність даного медичного обладнання годі й говорити. У нас лікарня, яка, по суті, на першому плані буде стати медичною допомогою в місті Кременчуге і в області на настоящее время. И поэтому контингент этих пациентов будет большой и разнообразный. Проблем, конечно же, безусловно, будет много, будем с ними справляться. Но если какие-то вопросы нам придется решать, то эта аппаратура, которая будет у нас, если она будет, она очень нам поможет, во-первых, сразу принять решение по поводу того, как этому человеку можно помочь. А во-вторых, с помощью этой аппаратуры возможно осуществление не только в границах нашей области или областных каких-то центров, но и выходить можно на международный уровень, спрашивать специалистов по этой узкой проблеме Америки, Израиля и других стран. На теперішній час лікарня була вибрана опорною за надання допомоги військовослужбовцям та пораненим. Тобто були оперовані вже пацієнти із мінно-вибуховою травмою, пораненнями. У нас є з ким проконсультуватися. До цього часу ми використовували також ці
конференції, відеоконференції, але за допомогою, там, наприклад, телеграма, вайбера. Це, можливо, дозволяло робити в неопераційній. Шолом віртуальної реальності дозволяє це все робити онлайн, ну, безпосередньо на другому кінці буде зв'язку, людина бачитиме очима хірурга, який це оперує. Тобто і від цих дій буде, ну, залежати далі навіть життя пацієнта. Пишаємось українськими лікарями, які навіть у такий складний для країни час розвивають та модернізують медицину у державі. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.